Хмельничанка Софія прийшла на акцію через підвищені тарифи. Жити так, як ми живемо, до чого нас довели, це вже капець. І ще нас душити і цього. Чому ми платимо такі за комунальні послуги, такі ціни? Хмельничанин Володимир каже, на акцію прийшов не задля підтримки Віктора Вікарчука. Є на то поліція, є на то суди, і хай розбирається. Я за до Вікарчука не маю ще нічого. Я просто прийшов за тарифи, щоб люди не були ніщими. На акції до людей звернувся підприємець Віктор Вікарчук. Зараз прийдуть вам платіжки, і що ви будете робити після цих платіжок? Подивіться, як ви будете розраховувати за це. На акцію протесту від представників влади прийшов депутат обласної ради Віктор Бурлик. Він маніпулює, що, наприклад, ми там, міська влада, обласна рада, ми підтримуємо владу за тарифи. Я йому пояснюю, що ми, як депутати, ми не ходимо на Майдани з прапорами, ми в обласній раді відповідні звернення, викликаємо депутатів народних, вони нам звітують, розказують ситуацію, і ми їм даємо, як то кажуть, доручення від обласної ради. Сам Віктор Вікарчук говорить, зібрав акцію проти підвищення тарифів, а місцева влада йому в цьому перешкоджає. Я не можу зрозуміти, ми ж відстаємо інтереси зараз людей, ми ні про яку політику не говоримо. Ми говоримо про те, що треба знизити тарифи. Порозганяли людей, сказали, що поб'ють обладнання, чоловік зібрав своє обладнання, побіг. От така в нас, напевно, демократія. Громадський активіст Андрій Попик каже, чоловік, який привіз обладнання, пішов з мітингу з власної волі. Людина, яка привезла озвучку, так, теж з нею поспілкувалися. Вона каже, я ж не знаю, що він сепаратист. Показали йому відео всіх цих висловів, які говорить на мітингах Вікарчук. Так, людина сказала, я не можу таке підтримувати, зібрала апаратуру і йшла. Також додав, минулого разу на акції виявив проросійські сили так званих тітушок, яких найняв Віктор Вікарчук. На акції Андрій Попик вказав на чоловіка, якого минулого разу виявив, але той відмовився з нами спілкуватись. Чому ви тут сьогодні, розкажіть? Пацана мовлення. Розкажи. Людина просто працювала в Росії на будівництві спортивних об'єктів до чемпіонату світу, а тепер приїхала на мітинг. Андрій Ламзін, якого Андрій Попик теж звинуватив у проросійських поглядах, каже, був учасником Революції Гідності. Ми не підтримуємо ні одну з політичних партій. Ми є самооборона, яка була створена у 2014 році, коли був Майдан. Сюди ми приходимо, прийшли відстояти, людей просто підтримати. Хлопці нам пояснили всю суть, як вони це бачать. Я з ними згоден на 100%, і більше ми не підтримуємо пана Вікарчука в тому, що він там міську раду, чи в які політичні ігри грає. За словами пресофіцерки патрульної поліції Роксолани Вавренюк, порушень громадського порядку на акції зафіксовано не було. Діана Колесник, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.